відіскоп. Ралі Монте-Карло – це перший етап чемпіонату світу з ралі 2015 року. До нього команди підходили з новою технікою. Це пов'язано з тим, що вступили в дію нові правила омологації. Саме очевидна річ – це перехід на підрульові лепестки перемикання коробки передач. В автомобілях використовуються такі вже пелюстки, але в ралі перейшли повністю на них лише з цього року. І також були моменти щодо надійності, там, аеродинаміки, але це все не так очевидно і позначається на керуванні машини або ж. Також були модифіковані мотори, але в ралі це проявляється не настільки очевидно, як в інших автомобільних видах. Стартувало ралі Монте-Карло з того, що команда Volkswagen, яка домінувала минулого року, також знову проявила свою домінацію. Це був хет-трик команди, Ожьє став першим, який вже дворазово чемпіон світу, і Латвала та Мікельсен доповнили подіум. Цікавість цій гонці додавав старт Себастьяна Льоби, який був дев'ятикратним чемпіоном, два сезони пропустив, він виступав на деякий гонках, але вже не так часто, як це було раніше. І він знову ж таки довів, що він майстер найвищого класу, він вигравав допи, боровся за перемогу, але, на жаль, мабуть, що відсутність достатнього досвіду проявилося на тому, що він пропустився помилки. І в важких умовах, коли йому потрібно було боротися за кожну секунду, він їхав на максимумі і втратив через цю помилку секунди. Відіскоп. Спортивне відео.